Цікаві факти. Багато шанувальників СРСР, розповідаючи про те, як же було чудово в ті роки, показують постановочні знімки з газети «Правда» і відретушовані картинки з книги про смачну і здорову їжу. Мовляв, ось точно так все і було. Це чимось нагадує ситуацію з фільмом «Кубанські козаки». Після його показу багато кинулося на Кубань, очікуючи побачити там гарні поля, повні комори, а побачили голод і злидні. А все тому, що потрібно розрізняти реальність і пропаганду. Всі ці фотографії, які ви зараз бачите, не публікували в передовицях «Правди». Більшість з цих фотознімків були зроблені на побутові фотоапарати самими радянськими громадянами. За більшу частину цих фотознімків у фотографів могли бути проблеми. Радянська влада в усі роки свого існування дуже боялася правди, називаючи такі кадри «це у нас тимчасові труднощі» або «це спеціальне постановочне очорнення способу життя». Цікаві факти.